Їздити стало дорожче. Щоправда, поки тільки тим, хто вирушає із Дніпра на лівий берег Кам'янського. Із 10 лютого за проїзд пасажирам доводиться платити на 5 гривень більше. Загалом – півсотні за одну поїздку. Зокрема, йдеться про маршрут номер 77, який прямує від Дніпровського цирку. Як відреагували пасажири та що кажуть водії, Анастасія Вільхова розповість. Подорожання – то подорожання. Добиратися ж все одно треба чим-то. На 5 гривень дорожче. Така новина зустріла сьогодні пасажирів одного з маршрутів, які прямують до Кам'янського. Перевізник від сьогодні збільшив ціну до 50 гривень. Водії здорожчання не коментують. Тому що я коментарі не уповномочив, коментарі давати. Звертаємось до уповноважених. Керівник компанії-перевізника пояснює, неможливо утримати ціни на квитки, коли все навколо дорожчає. Мінімальна зарплата з 1 декабря увеличилась. Подорожало топливо. Запчасти постоянно только поднимаются цена. Из-за курса доллара-евро нам поставщики подняли стоимость запчастей. Ремонтировать, содержать автобусы постоянно надо. Поэтому все вот эти составляющие привели к такому результату. Та в перевізників, які рушають із Дніпра на правий берег Кам'янського, ціник залишився незмінним. За скільки ви купили квиток? За 45. А якщо повисять? Будемо їздити, а що робити? Та для пенсіонерів такі ціни на проїзд не підйомні, тому змушені їздити з пересадками, аби отримати льготу. Я пенсіонер, лівобережний, там льгот немає. 50 рублів треба платити, я їздю в больницю. Я на лівому живу там. А їду на правий, тому що тут є льгота. А якщо льготи і там скасують? Буду електричкою їздити. Є, звісно, і ті, хто цінує власний комфорт і пересаджуватись на електричку не планують. Вони обирають попутки. Машина швидше їхати, автобусом довго. А ціна одна. Водії попуток беруть рівно стільки, скільки коштує білет на маршрутку. Люди, які їдуть на автобусі, вони будуть їхати на автобусі. Але частина людей йшла, допустимо, на електричку. Почали їздити на електричку, тому що там проїзд дешевше. Ну, у нас как бы, то есть солярка выросла в цене там, буквально там, на 4 гривни. То есть, и автобусы поднимаются. Ну, как бы, сейчас солярка, допустим, здесь топливо обратно упадет в цене, ну, автобусы цену не опустят. Останній раз ціни на транспорт до Кам'янського підіймали весною 2021-го. Время йде і все дорожає, тому така страна у нас. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».